А ще тут злили інфу про зірваний зимовий трансфер «Динамо». Начебто «Гранада» виділила 3 мільйони євро на підписання Дениса Попова. Але як тільки попередньо дізналося, що за нього хочуть майже втричі більше, миттєво звернула роботу в цьому напрямку. На місце українця вже підписано Каміля Піанковський із Зальцбургу, який, між іншим, грав цієї осені ще у групі Ліги Чемпіонів. Попов вже ці півроку більше лікувався, тому навіть не знає, хто від цього більше виграв, а хто програв. В лютому Денису стукне 25 років. Ну а що думаєте ви? Чи зможе Денис ще розкрити свій потенціал і хоча б стати лідером «Динамо» Києва? Зрозуміло, що про якусь яскраву кар'єру в Європі мова вже скоріш за все не йде. Якщо, звичайно, в його житті не трапиться нічого екстраординарного. Хоча років 5 тому його вважали ледве не найперспективнішим центрбеком України.